Шановні мешканці Черкаської області, маю честь представити вам керівника Черкаської обласної військової адміністрації. Це Ігор Іванович Табурець, генерал-майор, черкащанин, який, я впевнений, вибудує таку систему захисту і оборони Черкащини, що ворог точно не підійде. Дорогі побратими, доброго здоров'я! Я хотів би подякувати за довіру нашому вищому державному керівництву в цей непростий час очолити надзвичайно важливу, патріотичну, непереможну область. Хотів би також висловити слова подяки Сан Саничу, який докладає останні місяці надзвичайно великі зусилля для того, щоб утримати нас на впевненості і на передових позиціях в порівнянні з нашим ворогом. І хотів би вас поінформувати, що Олександр Олександрович залишається на посаді радника голови Державної військової обласної адміністрації і буде займатися питаннями військово-цивільного та цивільного спрямування. Ну і військово-цивільне забезпечення так само. Звичайно. Тому прошу слідкувати за моїм телеграмом. Я на місці, продовжую працювати. Ми тут, ми нікуди не їдемо. Я так само, зради жодної немає. Але в період війни військовими має керувати військовий. А такий професіонал, як Ігор Іванович, я впевнений, що побудує дуже надійну оборону Черкащини. Тому слава Україні! Героям слава! Тримаємося!